У Мюнхені скоєно замах на фюрера. Це бомба. Ей ти! Куди зібрався? Думаєш, тобі це вдалося? Фюрер живий. Твій план провалився. Як міг настільки далекий від політики тип скоїти замах такого масштабу? Гітлер – загроза для Німеччини. Ти нічого не зможеш змінити. Так, але ж стає все гірше. Ми не можемо чекати, буде занадто пізно. Це необхідно зробити. Георг, ти зробив те, що вони хотіли? Ельза? Хто твої спільники? Відповідай, сволото! Я ж сказав, я один. Він сказав нам правду, він один. Ми все одно дізнаємося, хто з ним. Я лише хотів запобігти ще більшому кровопролиттю. Відірвати Гітлера. Якщо люди не будуть вільними, то все живе загине. Фільм Олівера Хіршбігеля.